Вітаю з вами «Життя за півгодини» – програма про невідомі сторінки життя відомих людей. Сьогодні ми дізнаємося більше про Ігоря Кульчицького, легенду українського футболу, капітана львівських «Карпат», які у 1969 році здобули Кубок Радянського Союзу з футболу. Доброго дня, пане Ігоре. Добрий день. Пане Ігоре, коли вперше, згадайте, взяли до рук м'яча і почали взагалі ваш перший футбольний матч, де він відбувався? На футбольному полі, чи на вулиці, чи десь в полі? Як це було? Ну, ви розумієте, колись була велика масовість футболу. Навіть вчився в школі загальноосвітній, виходили, були місця, площадки, там огороди були, вже люди там викопали бульбу і так далі. І в школі тут біля школи, після школи приходив додому, дуже любив футбол. Я так розказував, що там вже такі були земляні участки, де вже не було бульби, там капусти, моркви і так далі. Це який район був? Це вулиця, це фактично, напевно, Івано-Франківська. Ну зараз так я так рахую, що це був залізничний район. Це біля залізничного вокзалу. Ну трошки далі, де зараз міський відділ ГАІ. ДАІ. Кульпарківська вулиця, так мене все знають. Там, бо батько в мене був трамвайщиком, і ззаді трамвайного депо, там є депо трамвайне біля міського ГАІ ДАІ. Жили ми в тих домах, і школа була спочатку 51-ша школа. Вона знаходилася по Кульпарківській, так, як ви знаєте, стадіон зараз кінескоп, там є така школа невелика була. Ну, якось домів не було, просто ті от доми, де ми жили, батьки мої, і там поля було пусто, і одна школа, 51-ша. Ну, я почав туди ходити, а так як я любив дуже футбол, то я так там побіг, приходив додому, портфель кидав на ліжку і біг знову грати в футбол, тому що були такі дворові команди, різні назви були, «Спартак», «Динамо», так було називалося. Зараз це дуже є багато назв других. Я завжди грав за «Спартак», я любив ту команду. І баталії йшли до пізньої ночі. А що слугувало тоді воротами, з чого м'яч був? То, напевне, таких зараз. Птички, ото що фасолі. Клави в землю вкопали фасолі і по тим землі вже вириті і так далі. Вже такий був, вже коли закинув, то я був такий чорний, брудний і так далі, що коли приходив додому, батька нема, бо батько сварився дуже, тому що гарно одягав. Я так нічого не після школи кинув, тільки зняв з себе маринарку. І в тому, то я такий брудний, то так, або подошви вже не було, або як в сандалях, то тих шнурівок не було, то батько дуже сказав, скільки я на тебе буду робити, як ти прийдеш, то в тебе то, то в тебе то. А я, мама дуже захищала, мене дуже мама любила. Ну, я говорю, то я ти в школі, там то не говорив, що я тут біля дому по тих полях зритих і так далі, бо я дуже любив футбол. І завжди мене поважали, і завжди чекали мене, коли я прийду зі школи, щоб то я був дуже затятий, такий злий і так далі. Не любив ніколи програвати. І коли я приходив додому, вже такий брудний, чорний. Мама, колись не було таких душів і так далі. Ще ванна така була велика, вона вже налявала води. Вода знала, нагрівалася. Нагрівалася, вона мене тут шур, скоро то був десь четвертий клас, третій, четвертий, розумієте.
О, і відразу туди помила, скоро буде батько має прийти. Я вже був вимитий, ну а що зробиш з черевиками чи сандалями, ти вже нічого не зробиш, як зремонтуєш. Ви одразу не змогли потрапити до футбольної школи, бо, мовляв, там вам ріст завадив через те, що. І та сама історія потім була в інституті фізкультури. Що то було, що їм ріст вас не сподобався? Не кожен гравець відразу виростає, високим стає, розумієте? Тренер такий був Шпаргала. Тренер потім став суддею знаменитим, категорією, тільки він був в дійсності нормальний суддя. Ну, він вишукував так всіх нас, він був викладачем тої школи, тренером. Ну, говорив, високого підходу, навіть не бачив, як він грає, що і як так далі. Тебе беру, тебе беру, тебе. І так по черзі йде, і ти до мене підійшов, а я такий, о, руки розвів, ну що я тобі можу сказати? Тобі треба дуже багато їсти, я тобі здаю. Тобі бідоню молока треба випити десь 30-20 за рік, тому що осінню знову прийдеш, коли ти підростеш. Хліба багато з'їсти, тих буханок. Розумієте, бо в ті часи були воєнні, це якраз був 51-й рік. Бідося голод. Бідося голод. За хлібом черги, мама вночі, як пам'ятаю, будила, вставай, чергу треба зайняти хліба, бо хліба нема. Тяжко було, дійсно, дуже тяжкі часи в воєнні, після воєнні. Ну, знаєте, в мене сльози, я тих великих, здорових на тих подвір'ях водив, обмотав, голи, їх взяв, а мене не взяв. Ну, і знову далі бігаю по тим я городам. Вони на тренувку, а я з тими старшими вже, бо вони вже то мали тренувку пізніше, вечором. Ну і один старший говорить, слухай, говорить, ну давай я тебе запишемо до тренера. Я не знав, правда, яка школа. Я говорю, ні, мені говорить, знаєте, сльозно. Я вже пішов, говорю, в одну школу. Сказали мені, стільки їсти, я, що ви смієтеся, я то за 10 років не з'їм і не вип'ю. І не вип'ю. Та ні, що ти, там тренер у нас з усім інак. Я який тренер? Ну, не хотів. Ну, дивлюся, що вони йдуть на тренування, а я зістаюся майже сам. Теж хотілося. Так, теж хотілося. І тут така школа була, значить, то була, де я пішов ДІСШ-2, а ДІСШ-3, другий тренер, Нерко, то мій перший тренер, Степан Михайлович, його вже нема, він помер. Так, пас туди-сюди. І я як втягнувся, я вже не пам'ятав нічого. Тренувався, відбирав, там старш падав, вставав, знов біг, то десь там що, десь забив якийсь гол, щось там радість. Після того я бачу, ну що вони старшими, то ясно, що я вже закінчилося тренування, я скоро на сцену під паху, я говорю, куди ти біжиш? Я говорю, що? Ти так спішився, ти так любив футбол, дає мені таку анкету. Ти вмієш, ти в який клас ходиш? Я говорю, в п'ятій, а читати вмієш? Я говорю, щось навчився. Ну, давай почитай. Заява, прошу прийняти мене в дитячу юнацьку школу номер 3. Пане Ігоре, попри те, що ви з дитинства от мешкаєте у Львові, ви народилися у відомому селі Кульчиці. Що на Самбірщині. От. І я до чого це веду. До речі, ми, коли завітали до вашого села, ми знайшли приятелів, які навіть пам'ятають, як з вами бавилися в усілякі забави і як ви виїхали з цього села. Ось. Давайте послухаємо зараз. Лапанки взяло за трибуло, то як тікали німці, то як русські почали бомбити від того на то. А вони тут були, тут жили, ото хата була така стара. І тато хопив гоноровер, ще люди кажуть, та не, бо каже, та він вирвався і поїхав, і так заїхав в Львів. Ви пізнаєте того пана? Ну, дуже тяжко, дуже роки, я не можу сказати. Тут Дмитро Чайківський, такий сусід ваш. Так, в дійсності то був, ну, я трошки внесу коректировку, що я не родився в Кульчицях. Я родився в 41-му році в Львові, тут, корінний, тому я є корінний львов'янин.
сестра, чому? Бо батьки мої скульчить, в дійсності, правильно, батько. Сестра теж переїхала в 1933 році скульчить до Львова по роботу, бо в селі, ви знаєте, яка робота не то. Батько став, був спочатку швець, він там шив, потім трамвай, трамвайного депо, водієм трамвая, розумієте. Я в 41-му році, в дійсності, воєнні, тоді, знаєте, часи були воєнні, нічого не було, тому що війна, не молока, не мав маленькі діти, я мав, я таки родився якраз, коли війна почалася, в 41-му серпня, війна в червні, два місяці, все було зруйновано. В села колись, ясно, що коли не був війни, привозили продукти, молоко, там, м'ясо, все, а тут все відпало. Ну, в дійсності, якби треба помирати, ну, а що, з чим годувати дітей? Батько мав ровер, він довго не йшла війна, кулі там то. Сідав на ровер, то зі Львова до села Кульчиць, то є 75 кілометрів на ровері. Мене вперед малого, це молоденький, маленький, що там того, сестру ззаді на багажник. І їх ту кулі свистять, бачу, він в нас фосу разом з тим, ну в рів має беду. Скинув, ліг, поки кулі просвистів і про то, знов вже перестрілка закінчилась, сів на ровер, поїхав в село, якийсь там одяг, якийсь там чобот, якийсь одяг, все. Поміняв на молоко, бо в селі ясно було, якщо було, то треба і знову виживати знову. Коли ми по пару днів там побули, в тій хаті, там, де батько родив, і знову до Львова. І так ми їздили, знову закінчили дві неділі, знову у нас. І так ми всю війну, поки вже трошки стабілізувалося пізніше, коли вже почали там селяни привозити, вже коли то було, якщо, а спочатку то було дуже тяжко. Та як згадав цей пан Чайківський, що в дійсності так воно і було. Пане Ігоре, повернімося до футболу. Які умови для тренувань от у вас тоді були? Напевно, не літали в Емірати, не літали чартерними рейсами, або от навіть на матчі, чи там кукурузниками вимушені були літати, щоб потім нудило? Ну, в дійсності, я вам скажу, зараз умови, і ті умови, що у нас були, чи ми автобусами їхали, кукурузниками, і то, рейсовими літаками, не чартерами, що нікого нема, а з людьми разом все. То, і в дійсності мучився, наприклад, по всьому Союзу ми їхали на Сибір, на Камчатку, туди, в Середню Азію, по 8-9 годин в літаку і разом з людьми. Ну, дійсно, часом літаки затримуюся, то спали в аеропорту на лавках і так далі чекали. Тяжкі, але я вам скажу, але то команда була, незважаючи на тяжкі навіть умови, на змучені, виходили на то поле і виходили так, віддавалися, що вроді ми відпочили і так далі. Ну, це я рахую, що кожен гравець, він знав, що Карпати – це є Карпати, і треба виходити, як, наприклад, нас дуже любили, особливо в Львові, як команда виходила, то не 40 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, за що так людей любили, за що приходили стільки людей на той стадіон? За те, що команда виходила і била. Пане Ігоре, до речі, про випадок у літаку. Попри те, що кажуть, ви людина неконфліктна, ось, але свого часу навіть вас відрахували з Карпат, чи там мали відрахувати з Карпат за бійку, яка вчинилася от в літаку під час перельоту. Давайте послухаємо спогади вашого товариша по команді, як це було. Коли ми їхали в самоліті в Москву, він цього спав, відкрив рот, а басали покинув, взяв йому раз сусульку, що таке були оті. І почала драка там у них між собою. І відрахуючи слою до того, що з нами їхала Терешкова там, чуть коли то був 68-й рік. І чуть його не відрахували з команди. Я дійсно сів літаку часом любив відпочити собі. То жарт, напевно. Ну, та жарт, знаєте, він там до мене щось. Ну, ми там нікої бійки, ну ж ти хони. Я його так взяв. За бабу, я був старший, за барки так посадив, то
Але то не був предлогом відчислення мого. Просто попередження, можливо. Позиття, може, попередження, скажу, що там. Я нагадаю, Ігор Кульчицький, легенда українського футболу, гість програми «Життя за півгодини». І дякую за цю теплу зустріч клубу «Спліт». Не перемикайте. Пане Ігоре, згадаємо цей легендарний матч за Кубок Радянського Союзу. Мені здається, тоді вперше і востаннє команда, тобто ми йдеться про Карпати, яка перебувала у першій лізі, завоювала такий почесний трофей. От якщо згадувати цей матч, коли з Ростовом фінальний, коли ви повірили у те, що ви переможете? Ще до матчу в першому таймі чи вже після фінального свистка? Вони нам забили дуже добре, що вони нам забили перший м'яч. Десь на 20-й хвилині. Я думаю, треба щось зробити. Це вас мобілізувало? Ні, то ж треба. То я чому я говорю, капітан команди велику роль відіграє. Не то, що він тільки має пов'язку тут, яку на руці і все. А підбадьорити, поговорити, дати їм вказівку відповідну, як, що і так далі. Я той м'яч беру. Зворіт під паху, той це стрелять. Суддя, ну давай. Я говорю, чекай, зараз ми почнемо шати. Я говорю, ну що ви, що то за гра у вас? Що ви тряситеся? Що ти м'яча не можеш віддати? Пас не можеш віддати під захист. Що ви, нападник? Де ті нападники? Габов щось назад бігав, щось хотів допомогти. Я говорю, що ви нам хочете допомогти? Ви там грайте. Знаєте, я їм як бальзам влюбив в душу. Після того, ми як захопили той Ростов, штанга, гольові моменти, Ростов взагалі навіть не видно. Стерли їх просто з землі. Ну добре, що перерва. Якби не перерва, ми б їм забили вже. Але моменти мого. Ну перерва. Перерва є. Я дуже ціню тренерську думку тренера. Є такі нарвані тренера, бачу, що та. Я підійшов до кожного. Хлопці, та ви є сильніші. Та ви не сильніші тих гравців. Все, боязнь у вас нема. Бачите, все. Виховуємо, що в кінці першого тайму з ними робили. Виходиться зараз в другому таймі. І таке саме. І ми виграємо в них. Знаєте, врешті-решт. Він заспокоїв нас, душу нам вляв в то. Ми як вийшли, другому так, як їх захопили, забили відразу два м'ячі, ще моменти мали. Але ясно, я завжди нижча ліга і вища – це є різниця. Розумієте, чому різниця? Що фізичному, технічному, тактичному, скоріше того треба, бо того квас, майстерність. Бо в нас ще теж було, в нас не вистачало ще, тому що підготовка зовсім інакше до прем'єр-ліги сильніша. Ліги різні. О, і ми вже, я бачу, забили два м'яча, вже в кінці нас, бачу, не вистачає. Я один м'яч, і мене признали кращим гравцем фінальної тої гри. Золотий годинник подарували, то колись був комсомовці, знаєте, ну я молодь, може, не знаю ще, а тоді молоді були комсомольці всі. Чи, то керівник комсомолу Союзу, такий рівень, вручив мені золотий, бо ми були комсомольцями. Мусили бути такі часи, так воно мусило бути. Вручив золотий за ту гру, як капітан я вів. Я один м'яч дістав десь. Так, висота метрів два з чимсь, перелітав через мене ногою, втікав їхній гравець один на один. Як я дістав? Я до того часу не можу не то, що згадати, а просто пам'ятатися. А так сталося. Я той м'яч вибив, правда, я впав, минути дві-три лежав, бо я на спину дістав той м'яч. Але спас ворота свої, і ми обіграли ту команду, дограли до кінця. Вони не могли повірити собі, сказав Ростов. Ви знаєте, 11 чоловік тих гравців впали на траву і сльози на очах. Я бачу, я кажу, що ви плачете?
Та ви ж мужчини. Програли, то програли. Так вони говорять, ми собі не могли повірити. У нас вже таке на два дня мероприємство, там воєнна команда сказала, командуючий, дорожка з центра до аеропорта Червона Вилужна, він на коні білому, саблею мав би нас зустрічати, мети кубок, він то блага. Всякі, то ж воєнні звання діставати, все. Ну, так, всі привілеї зразу. Привілеї, то говорить, така програма була, і вони, я говорю, хлопці. А ви все їм зламали фактично, так. Тому що в нас команда, чому я говорю, була дуже сильна. Ми могли обіграти любов. До речі, тоді за вас, коли ви грали у фінальному матчі, вболівала не лише Україна, але навіть у Ростові-на-Дону вболівали. Але це були наші будівельники львівські, які поїхали тоді на той час до Ростова і там дивилися цей матч і мало не побилися з місцевими вболівальниками. От давайте послухаємо зараз це. Нас було дуже багато там, ну може чоловік 50, такий вестибюль, телевізор один маленький, невеликий, не кольоровий, чорно-білий. От ми то дивилися після футболу, там вже там ті ростовчани, там місцеві ті жителі на нас трохи були недобрі. Яка тоді була нагорода за кубок? Напевно, не така, як нині. Хлопців знаю, і київського «Динамо», який кубок вигравав, і «Шахтарі», тому що я був, я знаю, питався. Ну, то, що нам дали за той кубок, ну, заслужених федерація в свою виплатила 260 рублів. То є питання. Наші приїхали і диплом, ну як так, як завжди. У мене, наприклад, в хаті диплом, що я можу обклеїти комусь, подарувати всі, так, кімнату, може, як у бої. Ну і приїхав до Львова, ну то ж треба теж, ну так, ми були при телевізійному заводі, завод треба їх хотів відмітити, телевізор нам подарував. Тож скільки ви в загальному так отримали тоді от нагороду там? То що в грошах чи що? В грошах, телевізор, разом, все так коротенько. Ну так. То якби було десь до 400-450 гривень. Тобто в порівнянні рублів. З нинішніми? Та ні, то навіть мови нема. То навіть не можна рівняти, ви розумієте. Ми якби, наша команда Карпати виграла Кубок України, я не говорю, бо Союзу вже нема, то вони би мали такі блага. Що то навіть не можна навіть що порівнювати, розумієте? Нема що порівнювати. Та навіть нема що порівнювати. То було скромненько. І то такі були телевізори, що відразу половина хлопців, вони зіпсовані були, що на ремонт добре, що при заводі була майстерня, що відвезли. Навіть в мене такий попався, що я відвезли. Ну, зробили, правда, то майстерня. Ну, так. Був, може, якісь вже не такі нові, як більш-менш. А видно, дивитися можна було. Пане Ігоре, ви були кумиром багатьох, вас пізнавали, з вами любили фотографуватися. От як зіркова хвороба вас оминула чи ні? Чи трошки десь там, знаєте, було таке, от я, Ігор Кульчицький? Ви розумієте, я можу сказати, що я є проста. В дійсності таку славу, яку я маю, я повинен по характеру, я такий спокійний, то я, якби була така зіркова хвороба, я би гору. Нікого не бачив, нікого ні з ким не здоров, нікого не вітав. І з простими людьми нікого контактів не мав. Хто тільки до мене не підходить, простий чи керівник, який я завжди, спільну мову, нормальну, ніколи не говорив, що я і так далі, а говорив, що команда. Що я стою, бо ясно, без команди нічого ти сам не зробиш. Люди кажуть все ж таки та, що попри свою знаменитість ви досить прості і доступні. Давайте послухаємо. Людина талановита, скромна, доступна. І перше, що я йому сказав, я відчуваю, хоча ви прожили все своє доросле і юне життя в Львові, а я відчуваю, що ви є людина з села. Бо ну, такі рухи, такі мова така, що людина сільська і духом сільська, і людина, з якою можна поділитися своїми враженнями і щось з нього навчитися. Пане Ігоре, і наостанок хотіли би вас от таке запитати, от що заважає нинішнім Карпатам здобути, можливо, чемпіонський титул або Кубок України, на вашу думку, як фахівця? Ну, по-перше, треба мати колектив. Колектив, який би відповідав, наприклад,
тій команді, яку ми були. Що один за всіх, всі за одного. І по класу майстерності вони повинні бути такі, як ми були. Чому? На кожній лінії повинен бути свій лідер. Чи в захисті, чи півзахисті, чи в нападі, розумієте? Коли немає єдності, коли хтось випадає, один-два, ясно, що вже то не команда. От чому ми, в нас була єдина, міцна, дружня, самовіддана команда, яка з самого початку, з першої хвилини до 90-ї хвилини не зупинялася. Тому що я, як часом дивлюся, випадає той, той гравець, не біжить за тим гравцем, навіть помилився, ну допоможи йому. Тоді він побачить, що то, а так він бачить, та, хай бігає сам. Нема єдності тої, нема. Як буде єдність і по гравцям, ясно, що треба підсилити набагато, треба тут в кожній лінії, треба Карпати мати підсилення, щоб виділялися ті гравці, і тоді створиться колектив міцний, який буде. Тому що в кожній нападі у нас, наприклад, був Габовта. Як був би зараз в Карпатах такий гравець, як Габовта, який головою дуже добре грав і забивав дуже багато м'ячів, і допомагав нашим нападникам, скидував, і ті забивали. Так, як, наприклад, я розкажу, от в фіналі, якби є такий фільм, в якому ми грали фінальну гру з Ростовом, Габовта фактично зробив два м'ячі. Значить, перший м'яч – подача Броварського з краю. Во. Півзахист повинен бути – це мотор. Я не бачу на Карпатах півзахист, щоб був мотор. Що таке мотор? Недаром англічани говорять, покажіть нам півзахист, який ми вам розкажемо, яка буде команда. Має бути колектив, зіграність всі, і воля до перемоги. От так повинен бути. Наприклад, Гладкий є, у нас є. Ну, він випадає. Є часом він добрий. А на всю гру його не вистачає. Дякую вам, що знайшли час та завітали до нас і були щирими та відвертими. Ми вам бажаємо успіху і здоров'я. А я вам хочу нагадати, дякую, що це була програма «Життя за півгодини». Зустрінемося за тиждень.